зовсім немає, не організовано освітній процес, правильно, тому що якщо ми подивимося, як повинен бути організований процес, то тут повинен бути заступник зі спорту. Тому що його тут немає і ніхто не розуміє, як повинен працювати ці заходи. Саме про що ми говоримо? Про те, ми говоримо про те, що керівництво повинно розуміти, які у нас ключові види спорту, із яких повинні бути класи. Ну, от ми говоримо про класи. Ми побачили з 1 по 11 клас. Всі, хто навчали в спортивних інтернатах, знають, що навчання починається в спортивних інтернатах з 7 по одним видам спорту, а по всім іншим з 8 класу. Тобто немає ні першого, ні другого, та там ще немає спортсменів, тому що до 5 класу діти займаються, ну, такою загальною підготовкою. Координації, тому інше, тому що немає спортсменів нашого розуміння. Тобто потрібно для себе усвідомити, що початкової школи бути в закладі не може, якщо він спортивний напрямок має бути. Але повинні бути з одних видів спорту з 7 класу, з інших з 8 класу. Тому, наприклад, боротьба і бокс не можуть бути в 7 класі, а футбол і гімнастика повинні бути. Якщо ми подивимося на всі наші напрямки спорту, то ми побачимо, що у нас гарний є розвиток наступних видів спорту. Це бокс, боротьба, легка атлетика, футбол, баскетбол, волейбол, гімнастика, художня гімнастика і, увага, гребль. Якщо ви подивитесь, тут немає греблі. Жодного спортсмена немає і не планується. А ми говоримо про те, що Полтавська область є лідером по греблі в країні. У нас є